Звинувачення щодо Мартиненка почали звучати 15 місяців тому назад. І одразу практично Микола Мартиненко заявив, що він не має жодного наміру переховуватися від органів розслідування. У випадку, якщо буде розслідуватися якесь провадження, він давав покази в окремому провадженні, наскільки я розумію, не в тому, в якому зараз йдеться про підозру, в іншому провадженні, давав покази в якості свідка. В цьому провадженні навіть якості свідка не допитувався і не запрошувався до допиту. І постійно, публічно, знаючи про те, що може бути в головах у цих провокаторів Національного антикорупційного бюро, постійно публічно підтверджував свою готовність співпрацювати з органами розслідування, надавати всі необхідні покази, навіть висловлював готовність здати добровільно свої закордонні паспорти для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій щодо можливої втечі за кордон. Було повідомлено, що причиною затримання Миколи Мартиненка детективами НАБУ є саме їхнє побоювання щодо його можливої втечі. Рівень абсурду зашкалює. Це означає, що ми вже маємо не правоохоронний орган в особі НАБУ, ми маємо просто бандитське угрупування, яке не гребує будь-якими методами досягнення своєї мети.